Сергій Стерненко, він теж з Одеси, він пережив 3 напади. Я би просив його дати інформацію. Дякую за можливість виступити. Я стисло пройдусь по ситуації, яка склалася щодо нападів на мене, і про ті тенденції, котрі ми спостерігаємо по Україні в цілому щодо нападів, замовних нападів на громадських активістів за їх громадянську позицію. На мене було скоєно 3 замовних напади в Одесі, 2 з яких кваліфіковані як замах на умисне вбивство. Перший мав місце 7 лютого 2018 року, по ньому не затримано жодного виконавця, співорганізатора, співучасника чи замовника. Другий напад мав місце 1 травня, коли мені стріляли в потилицю з травматичної зброї. І на лаві підсудних сьогодні знаходиться лише виконавець, котрого вдалося самотужки затримати одразу після скоєння злочину. Не встановлено і не затримано інших співучасників, співорганізаторів та замовника. І по третьому нападу, котрий мав місце 24 травня цього року, на лаві підсудних також ніхто не перебуває. Хоча під час нападу на місці знаходились свідки, котрі бачили, як це відбувалося. Є свідки, котрі бачили, що особи, які готували на мене напад, прибули до мого будинку завчасно і по команді рухались в мою сторону, після чого вчиняли агресивні дії. Людина, котра вчиняла напад на мене одна, загинула внаслідок того, що я змушений був оборонятись, тому що я 3 рази звертався до поліції з проханням надати державну охорону, і мені було відмовлено. Другий нападник, котрий лишився живим, сьогодні перебуває в статусі потерпілого і має державну охорону. Це так, щоб було зрозуміло, який стан речей взагалі з правоохоронною системою сьогодні в Одеському регіоні. Станом на останніх півтора роки, в Україні було скоєно більше 55 замовних нападів на осіб з різних абсолютно категорій, скоєних за їх громадянську діяльність, за їх громадянську позицію. По всім цим нападам сьогодні на лаві підсудних не перебуває жоден замовник. Жодного замовника сьогодні не встановлено і не затримано. В той же час я хотів би сказати, що 55 замовних нападів, серед яких є і вбивства, і замахи на вбивства, це є однозначно системним терором проти громадянського суспільства. І за більшістю з цих нападів, я переконаний, і не тільки я, і колеги по громадському сектору, також може стояти одна і та сама група осіб, котра має на меті, дуже шкода, до речі, що представник Служби безпеки України зараз вийшов, тому що це стосується саме національної безпеки. Це становить величезну загрозу для нацбезпеки, оскільки ми маємо справу з злочинною групою або зі злочинною організацією, котра має стійку ієрархію, котра має свої підрозділи, котра має джерела оперативного інформування і котра, імовірніше за все, співпрацює з представниками місцевих правоохоронних органів. Реакція правоохоронних органів на те, що сьогодні відбувається, мене надзвичайно вражає, тому що Міністерство внутрішніх справ зайняте тим, що представники Арсена Авакова відкрито погрожують громадським активістам, радники Арсена Авакова, міністра внутрішніх справ, поширюють фейки щодо нападів на громадських активістів, і Міністерство внутрішніх справ замість проведення розслідування займається політикою та дискредитаційною кампанією проти жертв нападів для того, щоб сказати суспільству, що на громадських активістів нападати можна, їх вбивати можна, якщо ці люди вам не подобаються. Якщо представники МВС не розуміють, до чого це призведе в перспективі, то я хотів би їм нагадати кінець 13-го, початок 14-го року і події у Врадіївці, коли така діяльність і висловлювання правоохоронців призвели до того, що люди просто влаштовували силове протистояння з співробітниками поліції. По лінії Генеральної прокуратури ми бачимо 0 процесуальних дій і дуже багато заяв. На жаль, це жодним чином не сприяє розслідуванню резонансних злочинів по нападам проти громадських активістів. В той же час Генеральна прокуратура та Міністерство внутрішніх справ свідомо закидує в засоби медіа маніпуляцію, відверту брехню про те, що частина нападів на громадських активістів розкрита, нібито розкрита. Чому вони це кажуть? Дійсно, на лаві підсудних в окремих випадках є виконавці злочинів. Але розкриття злочину – це встановлення всіх причетних до нього осіб і притягнення їх до відповідальності і надання кожному з
них відповідної ролі, відповідної правової оцінки. Поки на лаві підсудних немає замовників нападів, не можна говорити, що будь-який з цих злочинів є розкритим. Ще більше вражає сьогоднішнє мовчання гаранта конституційних прав та свобод президента України Петра Олексійовича Порошенка, тому що терор проти громадських активістів, який сьогодні надзвичайно великих масштабів набирає, є надзвичайно серйозним викликом для українського суспільства і, по суті, своїй надзвичайною ситуацією. Тому що до яких наслідків це все може призвести, не знає сьогодні ніхто. І якщо цей терор триватиме і надалі, принаймні в регіонах, ми можемо стикнутися з серйозними силовими протистояннями, з повстаннями, коли люди, які є сьогодні в сфері ризику, в секторі ризику і можуть бути піддані новим нападам, вони просто зневіряться у правоохоронній системі і почнуть діяти на власний розсуд. Дякую вам. Зазначити, що всі напади на громадських активістів, журналістів перебувають на контролі як головного слідчого управління і Національної поліції України. Так що всі зауваження, всі пропозиції, які були надані під час виступу активістів, будуть враховані під час розслідування каналу. Так а хто замовник? Чекайте секундочку, йде комітет. Будь ласка, не треба зараз втручатись. Вибачте, ну нас трошки намагаються вбити. І ми кричимо про це вже рік. Депутатам. Не спішіть. Ви ж не йдете ще звідси? Є питання? Запитання те саме. Хто встановлений замовник? Який в нього був мотив? В рамках кримінальних проваджень, які були надані в листі, замовників зараз є не встановлено. По інших питаннях я зараз інформацію не володію, просто була інформація, коли була офіційно чотирьом нападів.